Сергій Лещенко, радник керівника Офісу Президента України. Разом з нами вітаємо вас. Вітаю вас. Добрий вечір, історична ніч. Так і є. Найдовша ніч, після якої почнеться збільшення сонця і світла над нашими головами, і переконаний, наша перемога буде наближатися. Для багатьох ще хотілося в електроенергії, знаєте, щоб теж побільшало в квартирах. До речі, про відновлення ж теж говорили обоє президентів. Ви для себе які ключові тези винесли? Мені здається, важливо було сказано американським президентам, що в нього спільне бачення з українським президентом, визначення перемоги і закінчення термінів закінчення війни. Тобто тут ми маємо підтримку з боку Америки. Це значить, що принцип нашого президента про деокупацію всіх територій і вигнання ворога, він залишається незмінним А і підтриманий в Вашингтоні Б. А чому важливо? Тому що Америка є головним, хто може нас підтримати зброєю для того, щоб досягнути цієї цілі. Плюс, скажімо так, кумедна, але при цьому позитивна реакція американського президента на подальше озброєння України, яке включає не тільки другу, третю партію Patriots, він там засміявся, але засміявся також на репліку про інше озброєння, яке Україні потрібні, зокрема Атакамс і так далі. Тому загалом тут, знаєте, не стільки важливо, як сказано, скільки важливо, в якій атмосфері це все відбувалося. Тобто не так важливо, що сказано, як, а як сказано. От атмосфера, да, я трошки заплутався сам. Атмосфера була дуже дружня, і теза про те, що у нас спільні цінності, сказано президентом Зеленським, дуже важливо, тому що Америка нас буде підтримувати, доки ми поділяємо ці цінності. Відповідно, це наш ключовий союзник, це ключовий союзник, який ми можемо перемогти в цій війні. Та, дійсно, ви праві, що посмішка була, жарт був, однак відповіді так і не послідувала, про, зокрема, про Атакамси. Тому що це рішення приймає не тільки американський президент. Система управління в Америці така, що це потребує багаторівневих допусків, дозволів, ухвалених рішень. Перший пункт. Другий пункт. Ну, подивіться, як попередні рази було. Вони ніколи не обіцяли, що зразу, грубо кажучи, і перше, і друге, і третє, і компот, і булочка. Все зразу ми отримаємо по черзі. Отримали перший Патріот, як з Хаймарсом. Отримали один Хаймарс, показали, що здатні ним управляти, що він не потрапляє в руки ворогу, що він ефективно досягає ворожих цілей, що він не знищений ворогом. Отримали друге, потім третій, потім союзники дали аналоги, британці дали, французи дали і так далі. Тобто поступово так само буде з Петріот. Дадуть першу батарею, потім переконаються, що ми вміємо нею управляти, що вона не зруйнована, не знищена, що вона не потрапила в руки ворогу, дадуть другу, третю і переконані, через кілька місяців у нас буде достатньо Patriots. І так далі буде з іншою зброєю. Тому обіцянки немає, але є, от, я б сказав, настрій, він позитивний. Тобто це ключове, що цей тренд, він туди пішов вгору. Тобто, я хочу до ваших слів. Тобто, акції на фондовому ринку, вони ростуть. Угу. Я хочу до ваших слів, що перша, друга, компот і булочка. А українці саме так і думають, адже українці знають, що з 1 жовтня почав діяти ленд-ліз, і для них це дивно. Чому потрібно ще з кимось узгоджувати? Нащо там рішення Конгресу і так далі? Навіщо всі ці ухвали, якщо є... Угу. Чужі монастирі зі своїм уставом не ходять. В Америці свої правила. Перший пункт. Другий пункт. Насправді ленд-ліз, це, я б сказав, гарна страховочна опція, але ленд-ліз нам не завжди підходить, тому що він передбачає, що нам треба цю зброю буде або оплачувати, або повертати, або компенсувати втрату. Тоді як та зброя, яка дається зараз, вона дається фактично безкоштовно. Тому до чого це веду? До того, що програма ленд-лізу – це, скажімо, план Б, який теж корисно мати в своєму арсеналі, але те, як зараз дається зброя, це навіть краще. Сергій, а можемо говорити про політичні наслідки цього візиту, тому що прозвучало також... Очевидні наслідки політичні. Вони, це ключова тема світових медіа на найближчі декілька днів. Затьмарило на підготовку до Різдва, тому це величезний вплив на американську політику. Це, ну, не модно, не можна і не модно бути проти України зараз після цього візиту. І тому наша підтримка тільки зміцниться в самій Америці, але це сигнал також союзникам. Якщо вони бачать, що Америка дає все, що нам потрібно, то тоді вони теж будуть давати. А
Америка Байдена дуже цікаво. Там був момент, його запитали, чому ви не даєте все, щоб він каже, для мене важливо, щоб давали всі разом, щоб показати, що це не просто ми, грубо кажучи, Америка підтримує Україну, а що наш союз великий, там 50 країн ходить цей альянс за великим рахунком, крім Євросоюзу, крім НАТО, ще й Корея, ще й Японія, ще й Австралія. Ну, бачите, тобто його підхід такий, що це має бути спільний фронт підтримки України і може нам це подобатись ні, але в нього такий політичний досвід, що він може бути, знаєте, для нас неочікувано, але правий, що ця підтримка має бути від альянсу. Тоді кожен почувається більш впевнено, тоді менше простору для Путіна, щоб десь за спиною домовитися, в когось щось перекупити за спиною або заблокувати. А от якраз я про це хотів і запитати, Сергію, тому що у президента Зеленського запитали, яким він бачить мир. Справедливий мир, він дав відповідь так, що ну, справедливий мир – це тільки повне відшкодування і повна відповідальність. Іншого не може бути просто варіанту. І Джо Байден сказав, що він згодний, він підтримує це. Як думаєте, це є чіткий сигнал для тих, хто закликав до, скажімо, гарантій безпеки для Російської Федерації, для інших якихось переговорів, збереження обличчя, чи, скажімо, там навіть продовження співпраці з Російською Федерацією? Ну, дивіться, президент Макрон, він діє так, щоб своїй французькій публіці теж зберігати... Як правильно сказати? Розумієте, у Франції інший настрій. І Макрон каже так, щоб його французька публіка сприймала. І тому він не може казати так, як каже американський. Тому що в Америці інше суспільство, і воно більш таке негативне до Росії. Франція більш лояльна. Тому Макрон має діяти так, щоб не розсваритися зі своїми громадянами, зі своїм суспільством. Ми не повинні, ну, скажімо, до кожного бути з такою претензією, що вони... не виконали на 100% наш запит, розумієте? Тому що, повторюся, на 100% жодна країна не виконає, але спільно, як цей альянс, здатні виконати. Це фактично підтвердили сьогоднішні переговори, що саме так діє Америка, об'єднуючи всіх навколо цієї ідеї. А що стосується гарантій, я думаю, що сам Макрон каже це, але він це не вірить. Він каже так для того, щоб тримати нижче температуру французького суспільства, щоб не накалювати, щоб не створювати... зайвої такої, як правильно сказати, паралельного треку такого. Не підтримки його лінії, а підтримки іншої лінії. Тому він так більш м'яко, але ну, він ментально на нашому боці, однозначно. Та як Франція нас підтримує, такого теж ніколи не було. Тому давайте дозволимо йому, можливо, в риториці для свого внутрішнього вжитку бути більш таким м'яким, але по факту він наш союзник величезний. І що стосується ну, цього візиту, то, звичайно, місця для того, щоб оце мутну водичку шукати, десь маневрувати, стає менше, тому що цей візит він показує, наскільки важливо є підтримати Україну в цей момент. І якщо президент такий візит здійснює, то це демонстрація того, що він, ну, грубо кажучи, в нього немає плану Б, розумієте? В нього немає плану домовитися з Путіним, бо інакше він просто не їхав би в цю подорож, небезпечну, складну. Пане Сергію, от щодо того, що подорож небезпечна, я хочу у вас запитати, як у радника керівника Офісу Президента України, наближеного, так би мовити, до першої особи, як готувався цей візит? Тому що за різними там даними кажуть про те, що буквально тиждень пішов на підготовку. Чи гарантували Сполучені Штати безпеку президентові? Чи супроводжували борт президента винищувачі? Можете нам трошки привідкрити? Те, що офіційно повідомляє брифінг Білого Дому, сьогодні була опублікована стенограма цього брифінгу, неназваний співрозмовник в Білому Домі пояснив, що візит фактично був тиждень тому проговорений, а в понеділок остаточно підтверджений. Він готувався в край короткі терміни. Президент за традиційним маршрутом, але в зворотньому напрямку їздять наші гості. Вони летять до Жешова, потім сідають в Жешові на автомобілі, їдуть до Перемишля, там сідають в потяг до Києва. А тут зворотній маршрут з Києва до Перемишля потяг, потім автомобіль, потім Жешов, аеропорт. До речі, в аеропорту в Жешові стоять, як вас ті самі Patriots, там десятки систем цих Patriots, тобто ну, фактично це виставка досягнень протиповітряної оборони. Зараз аеропорт Жешові. Він оточений з усіх боків цими комплексами в Жешовський аеропорт. Тому що він ключовий в логістиці постачання Україні військової допомоги і міжнародних дипломатів.
От, і далі американським бортом до бази Ендрюс, власне кажучи, там, де борт сів, разом з президентом була, наприклад, посол США в Україні Бріджит Брінк. Тому, за домовленістю, звичайно, Америка гарантувала цей борт, і він мав всі необхідні засоби для забезпечення безпеки українського президента. Ну, але треба розуміти, що і президентський борт зараз недоступний, тому що спочатку війни він був, скажімо так, евакуйований з України, мається на увазі президентський аеробус, він зараз не в Україні, і тому неможливо скористатися в такій швидкій короткосяжній перспективі. Тобто горизонт планування був дуже короткий. А відповідно, американська допомога була вирішальна. Вони надали цей борт, і він доставив і нашого президента, і американську дипломатичну місію до Вашингтону. Тобто гарантії безпеки Сполучених Штатів, вони почали розповсюджуватися від Польщі, правильно? Ви зараз мене питаєте про речі, які, по-перше, протоколом вони секретяться і спецслужбами, по-друге, це питання, як сказати, це американський борт. Тобто, звичайно, американський борт має, як американське повітряне судно, відповідну юрисдикцію Америки. І тому, звичайно, атака проти американського борту інтерпретується як напад на американське дипломатично в даному випадку, чи якесь інше? Ні, я про те, що коли президент їде потягом до Польщі, що він теж перебуває в безпеці. Українцям зараз дуже важливо, тому що він символ. Я думаю, що всі українці можуть переконатися, що залізниця їздити набагато безпечніше, ніж автотранспортом, як з точки зору гарантування графіку доставки, так і з точки зору безпеки руху. Укрзалізниця стала рекордсменом. Загалом таких рекордів ніколи не було з кількості евакуйованих громадян і дітей, і домашніх тварин. І взагалі те, що робить залізниця, це унікально. А що стосується того, що залізниці обирають всі президенти, і українські, і наші гості з Європи, то це вкотре доводить, що це транспорт небезпечний, звичайно. Тому залізниця – ключова ланка в цій дипломатії, яка переконана забезпечити Україні перемогу. Спасибі вам. Дякуємо. Сергій Лещенко, радник керівника Офісу президента України.